чисто по закону бачить. Ровком одноголосно прийняв рішення. Рішучу ситуацію, що склалася на момент відкриття звітно-виборчої конференції, а саме присутність на конференції незапрошених осіб, не членів профспілки, членів адміністрації лікарні, профком це все розцінює як прямий тиск на делегатів. В цих умовах проведення конференції неможливе. Тому виносимо рішення про перенесення звітно-виборчої конференції на пізніший термін. І профком відмовляється звітуватися на цій конференції. По-перше, є регламент роботи, є статут профспілки, який передбачає цю норму, що на звітно-виборній, підкреслюю, конференції, а не зборах, присутні делегати і запрошення, які визначаються профкому. На той воно і проводилися звітно-виборчі процеси у первинних, що вони делегували своїх людей, які представляють їх інтереси. Ну, так здало, так вижив, що адміністрації лікарні цього було замало, треба було привести просто, грубо кажучи, групу підтримки. Запросили людину із держадміністрації, юриста, привели свого юриста із пачкою документів, привели людей, які емоції мають, які кричать. Тиск адміністрації, переговори з людьми, тиск на керівників, на медсестер, на це, особливо на середню лінію, він відчувався останні буквально 3 місяці. Люди жалілися. Ну, на жаль, люди такі, що коли їм скажеш, що добре, встань, скажи, бояться. Бояться за роботу, бояться за себе.